50 метрів у довжину і 12 завширшки. Саме такі розміри має новий тепличний комплекс, збудований прямісінько на території одного з міських ринків Одеси. Деякі монтажні роботи тут ще тривають, втім це не завадило власникам розпочати вирощувати майбутню продукцію. Це зелень, овочі та полуниця. Останнім було посаджено найбільше. Тут посаджено 5 тисяч кустів клубники. И мы рассчитываем получить с одного куста килограмм, то есть где-то 5000 килограмм клубники. Уже вода разом с поживными речевинами подается через капиллярные трубочки, через капельницу до мату с кокосовым субстратом, где и будет відбуватися, скажем так, підживлення самої культури. Новостворена теплиця майже повністю автоматизована. Вона оснащена системою клімат-контролю, завдяки цьому можна регулювати необхідну температуру в приміщенні. Водночас в теплиці є датчики накопичення сонячної енергії. Від них залежить кількість поливу та підживлення саджанців. А наявність так званої системи туманоутворення дозволяє підвищити вологість в теплиці. Окрім цього, власники даного комплексу особливу увагу приділяють і ґрунту, в якому знаходяться саджанці. Це матеріал на основі кокосового субстрату. Його наявність стримує потрапляння до рослин важких металів. Таких як свинець, кадмій і тому подібне. Тут кокосова стружка абсолютно чиста, вона нейтральна, хоча і є органічною, але вона пропарена і очищена. Там зовсім ніяких тяжких металів не може бути. Це екологічно чистий, можна сказати, продукт. Ось ці таблеточки, вони сухі. Треба тепленькою водичкою через день поливати таким образом. Працівник теплиці Ігор займається підготовкою до посадки саджанців перцю. Зараз ці ростки змочує, а через кілька днів посадить в землю. Це лише частина того, чим займається чоловік впродовж робочого дня. Також Ігор поливає рослини та при необхідності їх підрізає. Як би воно не було комп'ютеризовано, робота в теплиці несе свої складності, труднощі. Цілий день на ногах, треба наблюдати, дивитися, хто полив, хто полить. Там прибрать, там, ну, и хозяйственные работы, и наблюдаю за растениями, чтобы им всего хватало. Власники цього дітища кажуть, такого роду тепличних комплексів на території України більше немає. Вони перші, хто вирішив створити теплицю на території ринку. І тут таки цю продукцію реалізовувати. Результати плідної роботи одесити зможуть спостерігати вже взимку. Саме тоді на полицях ринку з'явиться перша теплична продукція. Сергій Козачинський, «Факти».